Так, ну від жіночої творчості переходимо до нашого прямого ефіру. Він бадьорий сьогодні. У нас на зв'язку Артем Гончаренко, фахівець в IT. Доброго ранку. Ви з нами? Доброго ранку, вітаю всіх. Так, доброго дня. Слухайте, ну давайте поговоримо про діджиталізацію в Україні. Хочеться вас запитати, що ви думаєте з приводу того, що Укрпошта розширила перелік послуг, які можна отримати за допомогою застосунка Дія? Ви знаєте, я думаю, що це великий крок до діджиталізації нашої країни. І взагалі всі послуги, які надаються за допомогою додатку Дія, вони є інноваційними на сьогодні, вони яркий приклад дистанційних послуг, які можна отримати і в період коронавірусу. Зараз у нас є дуже складні питання, які вирішуються нашим любим Міністерством цифрової трансформації. І чим більше розшириться перелік послуг, тим краще для звичайного пересічного громадянина. Угу. Тобто все тепер в смартфоні, жити стало легше? Наскільки... Ну, як і обіцяли, що країна в смартфоні, і, як на мою думку, то враховуючи всі програмістичні моменти, ми рухаємось до цього дуже швидко, скажімо так, на поїзді експрес, а не на товарному. І тому це дуже гарний приклад взагалі для всього світу, як воно може бути зроблено. І в загальному це зроблено дуже швидко, враховуючи, що Укрпошта, як на мене, вона була компанією з застарілими API, застарілою системою саме IT, то наразі таке підключення – це приклад структуризації державних підприємств в одну велику структуру, яка може надавати послуги онлайн. Пане Артеме, хочете запитати, то є новина, що, можливо, запустять онлайн-школу через той самий портал Дія. Наскільки це реально і буде ефективно? Я вам скажу так, що я брав участь у трьох таких освітніх проєктах. Дві школи за мою будність вже запущено, онлайн-школи. І тут я хотів би повернутися до економічних витоків, що конкуренція в цій сфері – це дуже гарно і дуже ефективно, тому що саме Дія як державна структура, вона зможе зробити це великим таким проєктом, в якому будуть надані послуги правильно. Тому що без змін в законодавстві, без змін зі сторони Міністерства освіти і науки України не може бути зроблений гарний продукт. Онлайн-освіта, вона відрізняється від базової освіти, тому що як-не-як потрібен індивідуальний підхід, до того ж класного керівника, тестів і завдань, які можуть надаватися. Наразі я в тому числі готую курс для освітнього проєкту, яка є «Дія цифра». І я вам скажу так, що ті вимоги, які висуваються з боку проєкту «Дія» і з їх боку, вони дуже, ну скажімо так, для виконавців, от як для мене, вони дуже вагомі і вони вимагають певного підходу. Тому якщо такий самий підхід буде використовуватися і до навчання для дітей, то я вважаю, що це буде успішним проєктом, і всі школи онлайн, які наразі існують в Україні, вони будуть намагатися досягти того рівня і того темпу, який задасть саме ось освіта в додатку «Дія». Плюс до цього всього, якщо навчальні матеріали, вони будуть також адаптовані, і Міністерство освіти і науки, воно буде надавати і підтримувати цей проект, то проект буде успішним більш ніж, тому що ми бачили такий двоякий успіх проекту освіта по телебаченню, але там вони, люди не могли задати питання. А в додатку це можна реалізувати, учень зможе задати питання. Ці технології вже доступні, вони використовуються, він зможе пройти тести. І тому такий підхід навіть з боку електронної системи, він буде набагато кращий, ніж будь-який освітній кейс. Тут, ви знаєте, стикаються з такою проблемою, що соціалізація, проблема соціалізації. Але я вам скажу так, цієї проблематики вона майже відсутня, тому що у дітей звільниться вільний час, де вони зможуть повернутися, по-перше, до гуртків, які зараз є, а в нас дуже існує багато по Україні палаців творчості, технічних палаців, які залишилися. Я співпрацюю з Київським палацом дітей та юнацтва, у них дуже багато проєктів, але, на жаль, поки що ці проєкти не дуже афішуються, в випадку того, що у дітей немає часу цим займатися, а в кожному ж районі вони є в регіональні представництва в них є. Ось зараз дуже цікавий проєкт – це клас IDEA, фестиваль стартапів. І я хочу звернути на що увагу, що така можливість без прив'язки до певного графіку дітям проходити навчання, вона відкриває можливість до
творчого розвитку і до професійного розвитку. Він наразі є необов'язковим. На мою думку, це погано, тому що діти не розуміють, ким вони можуть стати і що це таке. Тому що всі хочуть бути айтішниками, а це не кожному дано. Ще раз, будь ласка. Айтішниками хочуть бути усі, але це не кожному дано. Насправді. Ну, по-перше, IT-сфера, знаєте, справжніх айтішників називають гіками, тому що вони живуть, вони горять цією сферою. А тих, хто хоче просто заробляти в цій сфері, це трошки інший підхід, і для них воно тяжче дається. Тому тут я їм кажу саме про те, що ця профорієнтація, яку я, на мою думку, повернув би її обов'язковою, вона надавала би шлях до знаходження саме себе цій дитині. Але наша програма, яка є, там по 7 років на день, то в дитини не залишається часу. А онлайн-освіта, вона надавала би таку можливість. І профорієнтацію можна було базово робити онлайн, а далі за допомогою інших там державних структур, тих самих ось цих палаців творчості та юнацтва, гуртків, які можна було б відвідати, можна було б це для дитини надавати. Ось хочеш бути айтішником, ось подивись, як працює ІТ. Ось подивись, як працює там, наприклад, та ж сама Укрпошта, Нова Пошта і так далі. Mm-hmm. Можна подивитись, як працює маркетинг реклами. І дитина б розуміла, що тут її чекає ось там верхівка айсбергу 10%. Це красива робота, 90% це така бюрократична робота з папірцями. Вона подумає, ні, я в цю сферу не хочу. А вона захоче там сферу, наприклад, дизайну. Mm-hmm. Або там інакше, вона захоче бути швеєю. Ну, пане Артема, хочеться вас ще запитати стосовно, Верховна Рада має найближчим часом узаконити електронний паспорт, тому самому додатку Дія, вибачте. Наскільки це реально швидко реалізувати і наскільки це буде дієво? І наскільки це спростить простим українцям життя? Я вам скажу, що я вважаю, що воно дуже спростить життя. І знову ж таки, наскільки швидко, це все залежить від того, яку цільову установку задасть наш міністр цифрової трансформації, тому що враховуючи штат айтішників, це можна зробити до півроку. Якщо це ухвалять, то враховуючи всі моменти, за півроку це можна зробити, а можна навіть і швидше. Тому, скажімо так, при наявності фінансування це можливо реалізувати швидко і використовувати на благо наших громадян, тому що хтось може забути паспорт, хтось може загубити, а перевипуск і той самий, наприклад, друк паспорту. На цьому можна ці кошти перенаправити з цієї сфери в саме електронну. І не буде вже такого, що людина забула паспорт, вона не може показати, вона його не взяла. Це спростить життя. І знову ж таки, та ж сама держава в смартфоні. Так. Пане Артеме, ми вам дуже вдячні. Я нагадаю для наших глядачів, Артем Гончаренко, фахівець IT-сфери, у нас був сьогодні в ефірі, поговорили про діджиталізацію в Україні. От взагалі немає часу, бігом, не можу пояснити YouTube-канал. Правда, тут підписуйся. І не забувайте про дзвіночок, який буде вам нагадувати, що вже з'явилися новини, які вам точно варто подивитися.